Органіка проти деконструкції. По-перше, там, ну ясно, що там будувалось на дисонансах все. І в житті, і в тому, що робилось. Про яку органіку там говорять. Може, ти щось інше маєш на увазі, я не знаю. І про якусь органіку в сьогоднішньому часі теж, якби. Про яку органіку, блядь, взагалі в сьогоднішньому часі можна говорити? Так я і кажу, що її зараз нема. От. Ну, можна тоді і я скажу. Сьогоднішній день це буде, якщо це буде потім, то це буде життя. А зараз цього немає. Тому вони випередили наш час. Ось що.